ж, ми з Денисом вже зробили 5 кроків на шляху до літа і просто зараз можемо підбити деякі підсумки. Тож, найперше, якщо вам здається, що чим рідше та менше ви будете їсти, ви схуднете, ви помиляєтеся, бо таким чином ви просто створюєте своєму організму стрес, а потім, коли ви з'їдаєте трохи більше, ніж зазвичай на день народження або під час відпочинку на природі, все це ваш організм відкладає про запас на потім. Також не забувайте про спорт, не без іншого загалом не діє. Так ви витрачатимете воду, однак її запас поповнюватиметься, щойно ваш організм звикне до нового режиму. Про інші мої досягнення ви дізнаєтеся з наступного сюжету. От як проходив тиждень Дениса, дізнаєтеся вже наступного понеділка, тож увага на екран. Усім привіт! Розпочався наш 5-й тиждень інтенсивного схуднення. І, ви знаєте, довго шукала приводів не виходити сьогодні на пробіжку, однак коли їх не знайшла, вдяглася і вийшла на ось цей шкільний майданчик. Попереду на мене чекає 40-хвилинна пробіжка. І, до речі, наш тренер говорив, що бігати потрібно так, щоб ти міг вільно говорити з кимось. Ось я з вами і тренуюся. Звісно, всі 40 хвилин робити цього не буду. Тому дивіться далі мій випуск, а я побігла. У своєму темпі за 40 хвилин я зробила 5917 кроків і пробігла трохи більше 5 кілометрів. Однак побачити реальні результати схуднення, займаючись одним лише бігом, майже неможливо. Так, він допомагає тримати тіло у тонусі, насищає ваші м'язи киснем, але для того, щоб втратити зайві кілограми, бігати потрібно регулярно і не менше 40 хвилин на день. При цьому їсти можна не раніше, ніж за годину після тренування. А ось що дійсно дієво, так це заняття у спортзалі, як це робить Денис. Особисто я байдуже до спортзалу, тож вирішила повправлятися у тому, про що давно мріяла – підкорити пілон. Та спочатку – розминка. Беремо дві руки. Справа, да? Ножками в пілон опираємося і тягнемося. Уже далі як новачки, так і професіонали переходять до вивчення основних елементів. Права рука вище, ліва – ніже. Ділаємо шаг на ліву ногу, розворачуємося. І цепляємося лівою ногою під колінка. Крутка називається тріугольник назад, ножки тріугольником, крутимося назад. Полденс є доволі травматичним видом спорту. Зокрема, будьте готові побачити на своєму тілі після заняття кілька зайвих синців. Однак відбувається це лише з незвички. Коли ж ви вивчите основні рухи і почнете робити їх технічно правильно, все стане на свої місця. Та не спортом єдиним. Наш дієтолог пані Євгенія радила також не забувати, що вашому організму теж потрібен час на відновлення. Тому після тренувань подаруйте собі заняття в басейні або сеанс масажу. До речі, щодо останнього. В будь-якому випадку масаж – це еще плюс к чему-то, то есть плюс к правильному питанию, плюс к правильному образу жизни, к спорту и тому подобное. То есть массаж, он что? Он будет помогать восстанавливаться после спорта, он будет помогать быстрее сжигать подкожные жиры, да, он будет помогать больше обмену веществ. Підбиваючи підсумки тижня, можу виділити кілька моментів, про які не варто забувати. Харчуйтеся 5 разів на день, додайте до свого життя улюблений спорт, релаксуйте. Це не лише приємно, а й корисно. І, звісно, не забувайте дивитися нашу рубрику «5 кроків до літа».